цікаво було, да. Ну я, знаєте, що я зараз, я знаю, як церкву називається машина. Ну я ходила я в церкву, я от і зараз мене та дівчина на хорі та співаю тут у церкві у нас. Ходить это. Ну я як вже прийшла сюди, я прийшла у 59-му году, а в 60-му году закрили церкву эту нашу. И закрыли, навозили сюда удобрения, где развалили эту церковь, раскурожили, она развалилась, а уже как все стало возобновляться, то уже мы все мы все тут такие старые люди были, хутко я с вами поговорю, если, то стали ходить уже мои такие же друзья, и все стали договориться, тут по Российскому суду, своему окружании, в этом Дом культуры робил. А вон сам Шубіч, він взявся нам допомагати до тієї церкви. Коли він то мені туди, бо він нам не керував, ми то збирали, то чищали, бо потім що ж було що то. То він працював у Домі культури в Пружані? Да, в Пружані. То Дом культури був у костьолі. О. А потім вже їх виселили. Вже їм дали дому, бачите, все ви знаєте.